Йдеться про надприродні події 1923 та 1924 років, що, очевидно, символізують політичні зміни в Україні, які стануться протягом 2023 та 2024 років. Тобто рівно через 100 років після тих знамень, які вони символізують. У підпільних щоденниках українського історика, літератури і політичного діяча, організатора спілки визволення України Сергія Єфремова, про головну з цих подій написано коротко. Біля церкви вдень і вночі стояв натовп та дивився на купол, що на очах у всіх оновлювався. До речі, попри заяви сучасних істориків, нібито спілки визволення України насправді не було, вона все ж була, знаю це із розповідей свого діда Кирія Петра Федоровича, рідний брат якого брав у ній участь, за що відбував 20-річне покарання в таборах Сибіру. У Вікіпедії пишуть про чудо оновлення позолоти куполів на Стрітинській церкві у Києві у 1923 році, називаючи його дивом. Автори гадають собі, що дотримується норм української мови. Але насправді словом «диво» український народ позначає всіляке дивне явище, яке справляє враження на загал. Наприклад, дивовижні збіги в датах, у чому немає жодного чуда. Чудо ж – це явище надприродне. Але чудо оновлення куполів на Стрітинській церкві на Львівській площі у Києві не просто чудо, а знамення. Знаменням церковній літературі називають те чудо, яке є промовистим знаком, символом для великої кількості людей, що спостерігають його одночасно. Сталося це 19 липня 1923 року. Кияни, які опинилися на Львівській площі, зробилися свідками надприродної події виняткового значення. В сутності це було знамення, але не те знамення, яке на певний час може з'явитися в небі, але таке, що не зникає. Давно побляклі за півстоліття куполи та хрести на них Стрітинської церкви засяяли в промінні сонця щирим золотом, немов новісінькі. Львівську площу щільно заповнював натовп, який не міг відвести очей від золотого сяйва, що поступово з'являлося на очах народу на Стрітинських банях. Хтось вийшов із церкви і розказав, що у храмі також сталося незбагненне. Давно потемнілий образ святого Миколая засяяв чистим звучанням бар, оновився. Партійна комісія, яка прийшла до храму, аби знайти докази спростування чуда, побачила на власні очі, як це все відбувається, і пішла геть. Почувши новину, люди наповнили церкву. За кілька годин на Львівській площі з'явилася кінна міліція, проте розігнати натовп їй не пощастило. Та вже наступного дня зайти на площу стало можливим лише за пропуском. Кінна міліція заблокувала навколишні вулиці. Проте день знову виявився сонячним, і золоте сяйво стрітинських куполів було помітним здалеку. Чутка про чудо блискавкою облетіла цілий Київ. Григорій Петровський скликав засідання ВУЦВК. Слід за цим Влас Чубайс провів розширене засідання Ради народних комісарів. Кожного разу, коли більшовицькі керівники України обговорювали відповідне питання, воно не ставилося таким чином, щоб з'ясувати природу надзвичайного явища, але таким чином, щоб змусити киян повірити у його природне походження. Усі вони були не настільки дурними людьми, аби не розуміти, що це велике чудо, і що вчинити його міг лише Господь Бог.
та все ж вірячи в існування Бога, свідомо йшли проти Нього, бо людей боялися душі, аніж Бога. У 2013 році газета «Факти» писала на цю тему так. «Київське чудо, оновлення сталося одночасно з Харківським. Там 19 липня 23-го року в іконостасі Воскресенської церкви оновилися один із хрестів та кілька ікон. І спричинило багато розголосу. Київська влада жодного природного пояснення надзвичайному явищу підшукати не змогла. Але навіть тепер, через 90 років, київське чудо 23-го року залишається загадкою для скептиків». Кінець цитати. Наведу ще кілька цитат з відповідної публікації, які стосуються свідчення сучасників-очевидців про цю подію. «Цей купол, – писав восени 23-го року киянин в емігрантській газеті «Нове время», – я знав чудово. Він завжди вражав мене своєю потьмянілою позолотою, що місцями зовсім зійшла. Весь він був якогось каламутно-піскового, невизначеного кольору. Блиску в ньому не було жодного. І раптом він тепер не тільки вкрився зовсім новою, блискучою позолотою, а й навіть світився якимось таємничим світлом. Чудо відбувалося поетапно. Спочатку оновився купол на дзвіниці, потім черга дійшла до образів святих, розташованих нижче в нішах, як писав очевидець. На очах усіх присутніх відбувалося чудесне знамення Боже. Одна за одною поступово таємничим чином оновлювалися ікони святих, намальовані на куполі дзвіниці. Всі із завмиранням серця стежили за тим, як з'являється позолота, світліли лики, яскравіли фарби на потьмянілих застарілих іконах. Тепер вони стоять як нові, щойно написані. Кінець цитати. А ось інше свідчення. Наступного дня, 20 липня 1923 року, черга дійшла до другого основного купола церкви та ікон, розташованих під ним. Їхнє оновлення тривало 3 дні. Разом зі Стрітинською церквою почала оновлюватися сусідня Георгіївська на Золотоворіцькій вулиці та церква Різдва Христового біля фунікулер на Подолі. Кінець цитати. А як реагувала на це радянська влада? Хтось із членів ВУЦВК звернув увагу на публікацію часопису «Записки Київського общества «Єстєство іспитателів», де розповідалося про неймовірне на той час досягнення науки. Наукова група професора Плотнікова, Київська електротехнічна школа, шляхом електролізу вперше в історії отримала алюміній за кімнатної температури. Плотнікова викликали до Петровського і запропонували йому будь-якою ціною довести природний характер стрітинських куполів. У розмові з ним Петровський та Чубар наголошували, що було б добре, якби він незаперечно довів це науковим чином. Але непогано буде й те, якщо його доведення не відповідатиме науковій правді, проте виглядатиме правдоподібним. Плотніков знав собі ціну і був добрим дипломатом. Отож він відповів: «Наразі мені тут нічого не зрозуміло. Явище потребує фундаментального дослідження». За особистою згодою Сталіна на таке дослідження дали добро і відповідне фінансування. Дослідження тривало 10 років. Про нього в Кремлі знову згадали на початку 34-го року. Плотнікова знову викликали в будинок уряду. Тепер він сказав, що дослідження вже завершено і протягом найближчих 10 днів буде підготовлений детальний звіт.
Цей звіт являв собою чималу машинописну книгу наукового характеру, написану Плотніковим ще в 1926 році. В кінці стояв висновок. Можливо, хімічні процеси, які призвели до відновлення блиску позолоти на банях церкви на Львівській площі Києва, відбулися внаслідок невивчених ще наукою рідкісних атмосферних явищ, але з причини їхньої рідкісності ці явища неможливо дослідити експериментально. Після цього партійне керівництво в Москві дало завдання знести Стрітинську церкву у Києві в контексті масового нищення християнських храмів столиці України. Так розпочалася двохрічна епідемія масового нищення київських храмів. Фактично відразу ж після надходження згаданої директиви Сталіна київське керівництво провело конкурс на проект урядового центру, внаслідок якого було підписано вирок Михайлівському монастирю, зокрема Михайлівському Золотоверхому собору. Підірвали його, щоправда, аж 1937 року, після знищення інших споруд монастирського комплексу, а Стрітинську церкву на рік раніше. Цього у Києві протягом 34-36 років було знищено вщент щонайменше 25 церков. Що ж означає знамення оновлення позолоти куполів на Стрітинській церкві у Києві 19 липня 1923 року та подібні до цієї події, які сталися вслід за нею протягом 23-24 років? У православних колах поширене уявлення, що Бог вчинив ці чуда на противагу засиллю атеїстичної пропаганди. І таку версію неможливо відкидати повністю. Знаємо Бо, що люди, які безпосередньо брали участь у нищенні церков під час сталінського морозу і хрущовської відлиги, ці виконавці волі демонів в людській подобі, не жили довше за один рік після власного вчинення святотатства. Одного зводила зі світу онкологія, інший падав у ріку і не міг виплисти, третій залазив під трактор, а невидима рука заводила мотор, і трактор переїжджав тракториста. Четвертий падав прямо із купола церкви, яку взявся плюндрувати. Проте усі знамення, вони не без особливого значення і завжди провіщають певні події майбутнього. Наприклад, коли перед війною 2022 року в січні впав із Київської Софії хрест, багато християн здогадалися, що має бути війна, бо перед добром хрест із церкви сам не впаде. Знамення оновлення куполів та ікон у багатьох українських церквах не менш, але значно більш промовисте, і воно безумовно не стосується тої вакханалії нищення Божих храмів, яка сталася по цьому в найближчі роки. Це знамення стосується відновлення віри та відновлення християнської держави в Україні, чого немає до нашого часу, але може статися рівно через 100 років після відповідного чуда, може статися уже цього року. Які ж маємо підстави для очікування таких грандіозних політичних змін? Перед війною в Україні криза влади досягнула свого піку. Корупція, колаборантизм зрослися із державним апаратом в єдине нероздільне ціле. Антиконституційні закони Верховної Ради почали з'являтися, як у лісі гриби після теплого дощу. І в умовах війни цей процес продовжується і поглиблюється. Війна стала наслідком кризи влади, адже на похиле дерево всі кози скачуть. Війна принесла Україні безліч нещасть, про справжні масштаби яких ми дізнаємося лише згодом. Але чим далі все це триває, тим більше настає прозріння народу. Народ починає розуміти, що наша держава йшла хибним шляхом, починаючи із відмови від ядерної зброї,
та створення умов для появи олігархії, і закінчуючи відсутністю належної люстрації, яка б перекрила російській агентурі шлях до державного управління. Також народ починає розуміти, що без допомоги Божої у березні 2022 року загарбник захопив би Київ і відбулася б капітуляція. Народ починає розуміти, що Бог не байдужий до його долі, що порятунок народу і незалежної державності лише в Бозі, що загальнонародна молитва може принести народові цей порятунок, а тим більше загальнонародне навернення та повернення до політичного формату християнської державності. А крім того, існує ж третя таємниця Фатімського об'явлення, яку засекретив Ватикан, проте шило в мішку не сховаєш, і про її зміст розповів громадськості через американські засоби масової інформації в 1995 році колишній працівник Ватикану Малахія Мартін. Ця таємниця, за його словами, свідчить про те, що навернення для сучасної секуляризованої Європи до Христа прийде саме з України. Те ж саме можна було почути на радіо «Марія» 12 березня 2023 року із вуст польського католицького єпископа Харківсько-Запорізької дієцезії Римокатолицької церкви Яна Собіло. Для того, щоб Україна виконала цю місію, вона мусить навернутися найперше сама та обрати християнську владу зі здібних, незаплямованих, патріотичних представників українського народу. Інакше хто розчистить Авгієві конюшні всього того політичного негативу, який був спадкованим від комуно-більшовицької дійсності і додавався та накопичувався у нас геть в усіх сферах суспільного життя протягом десятиріч? Бог може нас звільнити від всього цього негативу. Для нього все можливо. Потрібно лише просити, вірити і надіятися, і любити.